Наталя Валя-Стасюк. Зараз ми знаходимося в Угорщині. Чесно кажучи, не знаю, що за місто, тому що вчора дуже пізно ми прибули о 2 годині в готель з Венеції. Це вже по дорозі додому. І зараз ми будемо їхати в термальні озера Єгер. Швиденько покажу вам номер, в якому ми зупинилися в Угорщині. Звичайний номер. Ми особо на готелях не зациклюємося, тому що ми тільки в готелях ночуємо. Тобто приїхали вночі або вечором пізно переночували, поснідали і далі в дорозі. До речі, містечко це називається Натька-Ніже. Досить таке гарне містечко європейське, невеличке, але дуже акуратне і нам дуже сподобалось. Ми вирішили зробити собі таку міні-екскурсію перед виїздом. До речі, подивіться, які прикольні лавочки. Ще таких не бачила. Оп. Клас.